життя. І повертаюсь до того, що потрібно співпрацювати з вашим міністерством і з нашим теж. Потрібно виходити з цими програмами і стучатися до них. У них сьогодні дуже багато коштів, які сьогодні вони виділяють абсолютно на різні програми. Абсолютно на різні. Тому, перше, готуйте проєкти і співпрацюйте з місцевими громадами. Це першочергово. Потрібно йти туди і казати, хлопці, давайте приймайте участь.